Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Оновлені дані. За добу на Дніпропетровщині виявили 12 нових випадків коронавірусу. На COVID-19 захворіли 7 мешканців Кривого Рогу, по 1 жителю Дніпра, Покрова, Кам'янського, Софіївського та П'ятихатського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Нині на Дніпропетровщині 460 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби. 64 людини одужали, 4 померли. По коронавірусу різними мовами. Міністерство культури спільно з МОЗ випустили інформаційні листівки 13 мовами національних меншин, які мешкають на території України. Інфографіка про COVID-19 доступна білоруською, болгарською, гагаузькою, грецькою, кримсько-татарською, німецькою, польською, ромською, російською, румунською, словацькою, угорською мовами та івритом. У штатному режимі. Всі комунальні підприємства, які обслуговують Дніпро та забезпечують його життєдіяльність в умовах карантину, продовжують працювати у звичайному режимі, повідомляють у департаменті житлового господарства міськради. Вже 8 разів комунальники продезінфікували під'їзди багатоповерхівок у місцях найбільшого скупчення людей – перші поверхи, сходи та ліфти. У будинках, де проживали мешканці з підозрою на інфекцію, додатково проводять обробку через день. На сьогодні таких 150 будинків. Мешканцям цих багатоповерхівок роздали 1200 флаконів антисептику безкоштовно. Якщо сказати по состоянию, опять же, на сьогодні, то у нас в місті ми обработали 6143 під'їзди і 2169 ліфтів. Тобто ми обрабатываємо один раз в 5 днів. А вот те точки, которые, значит, отмечены на карте, значит, обрабатываться будут теперь еще и чаще. То есть они будут практически через день обрабатываться, и, соответственно, ну, жители будут, скажем так, чувствовать себя более безопасно, более спокойно. Вважається, коронавірус спочатку розвинувся у тварин, а вже потім передався людині. Ця інформація обростає безлічю міфів. Один з них – можлива передача інфекції через хатніх улюбленців. Чи можуть чотирилапі друзі заразитися COVID-19, передати хворобу людині і навпаки, дізнавалася наша Марія Бондар. Дослідники коронавірусу припускають, джерелом інфекції став ринок морепродуктів і м'яса в Китаї. І хоча інформація недостеменна, у суспільстві побутує думка про передачу COVID-19 через тварин. Встигла злякатися і дніпровська зооволонтерка Євгенія, адже чимало часу проводить з чотирилапими. Певну паніку я особисто мала, але я, скажімо так, дозволила собі трошки побоятися, злякатися, але потім я знайшла обґрунтовані інформацію від лабораторій, від Міністерства охорони здоров'я різних країн. І всю інформацію я зберігла ці сайти, і я періодично передивляюсь, чи з'явилося що нове. Я спокійно тепер відношуся. Не хвилюється за себе та домашню улюбленицю Лялю і дніпрянка Ольга. Каже, не бачить приводу. Натомість деякі люди, за спостереженням жінки, піддалися коронавірусній паніці. Я з нею цілуюсь, сплю в одній постелі, кушаю, кормлю її з руки. Вони не винуваті в тому, що вірус. І для мене це дуже больна тема, тому що зараз дуже багато людей вибрасують. І навіть на дачі приїжджаєш, і відкуди-то беруться животні. Ось цей красунчик Цезар також став безхатьком. Наразі він у ветклініці та чекає на небайдужого господаря. У закладі кажуть, собака слухняний та цілком здоровий. Любов у масці. Всесвітня організація охорони здоров'я та український МОЗ стверджують, немає жодних доказів, що домашні тварини можуть хворіти на COVID-19 або є джерелом передачі інфекції людині. Ветеринари ж звертають увагу, вухасті та пухнасті мають власний різновид коронавірусу. COVID-19 не передається від животних, так як у животних є свій коронавірус, тобто свій штам, боліють ним і кошки, і собаки. І ні кошачий, ні собачий коронавірус чоловіку не страшен. Натомість коти та собаки можуть переносити збудник. Зокрема, якщо інфекція від хворої людини потрапить на шубку тварин, а потім недалеко й до слизової оболонки хазяїна.
Якщо придерживатися гігієни, то передача COVID-19 взагалі не може бути. Для цього треба вигулювати тваринку у місцях без скупчення людей, ретельно обробляти улюбленцю лапи, тримати в чистоті їжу пухнастика та обробляти посуд. А ще частіше мити руки до і після контакту з кішкою чи собакою. Марія Бондар, Євген Коденцов, OpenNews, телеканал «Відкритий». Наживалися на карантині. У Дніпропетровській області аферисти продавали неіснуючі маски і антисептики, повідомляють у Нацполіції області. У регіоні викрили дві групи, які розміщували в інтернеті оголошення про продаж термометрів, масок, антисептиків та інших предметів протиепідемічного захисту. Після того, як шахраї отримували передоплату або повну оплату, вони видаляли оголошення і переставали виходити на зв'язок. Мережа діяла по всій Україні. Постраждала майже 1000 осіб. Ушукали людей на 3,5 мільйона гривень. Співробітники кіберполіції виявили 40 підозрюваних і провели понад півсотні обшуків в 11 регіонах України. Вилучили речові докази, банківські картки, телефони та гроші. Злочинцям загрожує до 8 років тюрми. ДТП на залізничному переїзді. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Єлизаветівка Петриківського району. Водій автомобіля Hyundai зіткнувся з вантажним потягом. В машині знаходилися 68-річний чоловік та 66-річна жінка. Подружжя загинуло на місці. ДСНСники дістали тіла загиблих з пошкодженої автівки за допомогою спеціального обладнання. Поліція встановлює обставини трагедії. Залишилися тільки кеди. У неділю у Дніпрі під Новим мостом шукали потопельника. У поліцію зателефонували місцеві жителі, які помітили, як чоловік стрибнув з переправи прямо в воду. На вигляд йому було 20 років. Крім правоохоронців, на виклик прибули швидка та водолази ДСНС. Кілька годин поспіль рятувальники шукали чоловіка. Однак чоловіка так і не знайшли. Деталі інциденту з'ясовуються. На околиці Дніпра впав літак. Загинули двоє людей. Зразу після зльоту зі злітно-посадкового майданчика Кам'янка навчальний одномоторний літак «Груман» повело. Він упав та загорівся. Два пілоти загинули миттєво. За попередньою інформацією, пілот не впорався з керуванням повітряного судна під час заходження на друге коло. Про деталі трагедії дивіться у вечірньому випуску новин. Встановлено, що під час падіння літак загорівся і на борту знаходились двоє чоловіків. Рятувальниками було ліквідовано пожежу, десь близько 30 хвилин для цього знадобилося. І ще до прибуття рятувальників двоє чоловіків були евакуйовані з цього літака і, на жаль, вони загинули. Гарна новина для геймерів. Мріяли пограти на карантині, але не мали можливості – час настав. ЕВС України спільно з Федерацією кіберспорту оголосили національний онлайн-турнір. Реєстрація до 11 травня. Заявки можна подавати як індивідуальні, так і командні. Долучитися можуть всі бажаючі. Вікових обмежень – жодних. Участь безкоштовна. Всі, хто увійде до призової трійки, отримують цінні призи від МВС України. Нагороди переможцям вручать особисто. Якщо ж карантин подовжить, то надішлють поштою. Гасло турніру – залишайся вдома. З ракеткою по життю. Такий девіз дніпровської спортивної династії Друщенків. Тренуються разом батько і два сини. Навіть в умовах карантину бадмінтоністи знаходять місце і час, аби підтримувати форму. На тренуванні побувала і наша знімальна група. Спорт всією родиною. Вдалий приклад – сім'я Друщенків із Дніпра. Голова родини Владислав – легенда дніпровського бадмінтону, 15-разовий чемпіон України і учасник 3 олімпіад. Нині він старший тренер збірної України. Знаходить час для тренувань і в умовах карантину. Зали всі закриті, стадіони теж, тому приходиться вибирати місця, де нету людей. И проводить тренировки по функциональной подготовке. С одной стороны, это может быть и хорошо, потому что в течение ближайших 3-4 месяцев, а то и полугода, я так думаю, соревнований не предвидится. Спортивний майданчик для родини – лісова зона на околиці Дніпра. Сонце, свіже повітря, природа. Кращого місця для тренувань і годі шукати, каже 23-річний бадмінтоніст Іван. Навіть зручніше, аніж на стадіоні. Відчуття, мені здається, навіть краще, ніж якщо ти бігаєш на стадіоні. От ми
перед тренировками обычно бегаем на стадионе, на метеоре внизу. И здесь, мне кажется, поприятнее, потому что природа, воздух, даже речка рядом течет. А батько та син 3 роки тому на міжнародному турнірі у Словаччині разом піднялися на п'єдестал пошани. Виграли золото в чоловічому парному розряді. Це унікальний випадок в історії бадмінтону. Тринадцятирічний Антон бере приклад з батька і старшого брата та мріє, як і вони, досягти спортивних вершин. Свій шлях у великий спорт хлопчик тільки-но починає. Многі українці хочуть стати таким, як мій папа. Цілі? Ну, хочеться стати, во-первых, чемпіоном України, а во-вторых, завоювати якесь місце на чемпіонаті Європи. За медалями наполегливі тренування. У родині Друщенків своя тренувальна система. Спочатку 10-хвилинний біг і розминка. Далі спеціальні вправи на швидкість, силу та витривалість. Упражнений багато. Це і бігові упражнення, і прыжкові. І в той же час працюємо з валаном. Так, це на вулиці, це може бути не зал, але тим не менше. Чувство валана, где-то сетки, оно все равно присутствует. Потім батько та сини одягають спеціальний гумовий амортизатор, беруть ракетки та волан і працюють над технікою ударів. Воно акцентовано на роботу ног. Тобто для того, щоб ноги були готові на площадці, потім виконувати цей удар стільки, скільки понадобиться для побіди. Жити ось так, лише тренуваннями, доведеться щонайменше до осені, кажуть спортсмени. Упевнені, раніше змагання з бадмінтону не розпочнуться. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Я прощаюся з вами, до зустрічі в наступному ефірі.